Ізраїльська компанія Іалбит Системс планує створити центр для розробки, виробництва і навчання в Чехії спільно з чеською компанією ЛПП. Про це повідомляють чеські засоби масової інформації. Цей проект відзначається своєю важливістю, оскільки це буде перший технологічний центр компанії Іалбит в Європі. Ізраїльська компанія планує розробляти та виробляти в Чехії безпілотники, датчики. Камери і системи радіоелектронної боротьби. Ці продукти будуть створюватися для центральноєвропейських клієнтів. Чеська компанія ЛПП, яка спеціалізується на виробництві цивільної та військової авіоніки, системи автономного управління, тепловізійних камер та прицілів, стане партнером для ЕЛБИТ у цьому проєкті. Обсяг і масштаб передачі ізраїльських технологій буде залежати від кількості замовлень, які компанія Іалбит отримає в Центральній Європі. Наразі Чехія проявляє зацікавленість у закупівлі нових безпілотників, виготовлених на потужностях компанії Іалбит. Крім безпілотників, Іалбит Системс також виробляє дистанційні бойові модулі, такі як ЮТ 30МК2, які обладнані бойовими машинами Панда-2. Виготовленими в Чехії. Крім того, компанія Іалбит активно розширює свою присутність на європейському ринку реактивних систем залпового вогню та ракетних комплексів малої дальності. Це стало актуальним після успішного запуску американських комплексів Хімарс в Україні. Подібна до американської системи, ізраїльська система залпового вогню Пулс була замовлена Німеччиною, Нідерландами та Данією лише за останній рік. Крім того, Іспанія розробляє цю систему під власною назвою Салам. Велика частина компонентів цієї системи для європейських замовників може бути вироблена в новому виробничому центрі в співпраці з чеськими оборонними підприємствами, такими як ТЕТРЕ, ЛПП, Ритая і СТВ Груп, які мають досвід у виробництві обладнання для військових цілей. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!